Нікопольська благодійна організація «Древо життя» через суд скасувала штраф, що його наклала Державна служба із питань праці. Розмір штрафу – 4,5 мільйони гривень. Його присудили нібито за порушення вимог законодавства про працю. Відомство вважає, що працівники організації мали бути оформлені за трудовим договором, натомість вони користуються цивільно-правовими угодами. «Древо життя» опікується людьми з ВІЛ, СНІД і туберкульозом. Зокрема, це споживачі ін'єкційних наркотиків і працівниці секс-бізнесу. Адвокатеса організації Олена Доненко каже, інспекція Держпраці не врахувала специфіку діяльності благодійників, які отримують донорські внески під конкретні строкові проекти. Крім того, зазначає, за півроку це вже другий випадок, коли Держпраця накладає штраф на організацію такого профілю. Головне управління вважає, що вказані працівники по факту виконували трудові відносини фактично, проте були оформлені за цивільно-правовими договорами, а відповідно не дотримані вимоги законодавства про працю. Є така державна програма, коли планується перехід на фінансування через державний бюджет. Тобто вже держава Україна буде оголошувати тендери і за ці гроші державного бюджету фінансувати благодійність в Україні. Тому, можливо, це пов'язано із таким переділом цього ринку, із зміною умов його фінансування. Їхня задача, так скажемо, накласти штраф побільше, стягнути. А я вважаю, що нема за що стягувати такі шалені штрафи. Рішення судді було справедливим.